На масовий мор бджіл скаржаться пасічники Кропивницького району. Це молода пчела. Вона тільки що, ну, вона повернулася з вулики, да, возле нього упала. Біля кожного вулика Сергій із Грузького підбирає пригоршні мертвих і ще напівживих бджіл. Більше загиблих комах знаходить всередині. Воно, диви, вулик скільки. Постраждалих бджолярів у Кропивницькому районі щонайменше півтора десятка. Мертвих комах пасічники в Грузькому збирають четвертий день. Підозрюють, то фермери потруїли поля гербіцидами. Чому не попередили, йдуть з'ясовувати до сільради. Ну, з моєї пасіки близько 100 тисяч урон. Жодного повідомлення про обробку полів в останні дні в сільраду не надходило, каже голова. Його фермери запевнили, що робіт із хімією не вели. Наскільки переконували мене люди, яких я обзванював, що ми не здійснювали хімічних обробок, сіяли там кукурудзу, соняшник і так далі. Саме під час посіву і могли розпилити гербіциди, наполягають бджолярі. З'явилися якісь пневматичні сівалки, які вносять разом з зерном гербіцид. І пиль оця з цього гербіцида дуже під високим тиском вилітає в повітря і осідає на сади, ну, кругом. Як труїли поля, бачили, кажуть селяни. Останавливали, спрашували, чим, яким препаратом обрабатують. Він сказав, що КАС. В четвер були ці трактори на полях, в п'ятницю в нас почався падіж пчіл. На одному з полів фермера, якого люди підозрюють у використанні хімікатів, і сьогодні працює трактор із бочками. Водій запевняє, у ємностях вода. Сіємо кукурудзу. А чи використовуєте хімікати? Ні. Ні? Вода. А що в бочках? Водичка. Пасічники ж словам не вірять, вимагають розслідування, тож в сільраді створили комісію і лабораторно дослідять ґрунт та загиблих бджіл. У разі виявлення отруйних речовин бджоляри позиватимуться на фермера. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.